яблочки сотня, персики 140, 150, 150. Ну, помідорчики, звісно, ціна не радує. Помідори по 100 гривень, огірки по 60 за кіло. Цьогоріч ціни на кримських ринках шокують навіть місцевих жителів. Такого стрибка цін тут не бачили давно. І це попри те, що більшість овочів та фруктів вирощені на місцевих господарствах. Як на мене, відповіді очевидні. Цінова політика в Криму, вона спровокована саме нестабільністю політичної ситуації і розумінням батьох, що незворотність процесів, вона тут дуже близько, вона очевидна. Маю на увазі зараз деокупація Криму від російської влади. Крим опиняється в пастці. І там всі готуються до того, як пережити цей час. Злетіли ціни також на м'ясну продукцію і молочні товари. Експерти кажуть, буде гірше, особливо на тлі ситуації із пальним на півострові. Заправляєтесь где-то. Если вы едете в Крым, где-то в Краснодарском крае или в Ростовской области, в общем, как вы там едете, полный бак, я вам рекомендую. Логистические проблемы у нас тут, по понятным причинам. Дефіцит бензину – ще одна проблема, з якою регулярно стикаються водії на півострові. 95-й тепер продають не всі АЗС, подекуди його відпускають по талонах. Цінники на пальне оновлюють щодня. Ціни, походу, на бензин все-таки піднялись. Обіцяли, що на фоні дефіциту топлива не будуть підіймати ціни. Так от у нас не підіймають. Те, що відбувається в Криму, на мій погляд, пов'язано з нашою активністю в Чорноморському регіоні, з системними атаками безпілотників невідомого походження на нафтопереробні заводи в Краснодарському краї, які також постачали сировину і, перепрошую, вже світі нафтопродукти до Криму. Тобто, фактично, зараз порушений традиційний логістичний ланцюг постачання пального до Криму, і це обумовлює там дефіцит. І так і ціни зростають доверху. Плюс треба розуміти, що коливання, скажу так, Керченського мосту закритий-відкритий, вони стали регулярними. І це в великій мірі формує також цінову пропозицію в Криму. Високі ціни, дефіцит пального – не єдині проблеми, з якими зіткнувся Крим. Туристичний сезон нині теж не задався. Частина бізнесу, який тримався на туристах, простоює або ж і зовсім зачинився. У найпопулярніших курортних містах пляжі майже порожні. Зараз приблизно полчетвертого вечора одразу бросається в очі некоторая пустинність для розгару сезону. Пляжі пустые. Охренеть, просто. Просто охренеть, пустые пляжи. Где все туристы? Я не можу зрозуміти. Туристичний потік до Криму впав майже наполовину. І це дані Росстату. Зараз російські туристи вирішили просто не ризикувати і обрати більш спокійні місця для відпочинку. Обстановка там небезпечна, страшновато. Обстановка неблагоприятна. Ні, із-за моста там опасно, я думаю. А ви? Страшно. Сейчас страшно туда ехать, как бы понятно, боевые действия. Потом, может быть, через некоторое время, и то не факт, на каких территориях будут. По Криму дійсно ситуація – це небезпека. Але перед тим, друзі, треба розуміти і фінансову спроможність росіян. Якщо рік тому вони могли це собі дозволити, то нині, як на мене, це є маркером того, що рівень фінансового забезпечення середньостатистичного росіянина, який вибирав собі відпочинок між Туреччиною і Кримом у Криму, він суттєво знизився, і він навіть і цього собі не може дозволити. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.